Вітаю всіх! У цьому відео ви дізнаєтесь, як правильно вибрати адвоката по кредитам, на що звернути увагу та як розпізнати недоброчесного юриста. Мене звати Юрій Рудзей, я адвокат із захисту прав боржників юридичної компанії «Мережа права». Я вже розповідав вам про те, які наслідки за невиплати кредиту можуть бути для позичальника. Це і збільшення суми боргу, і постійний тиск колекторів, і купа обмежень та заборон, які не дають повноцінно жити. Повторюсь, допомогти з вирішенням всіх проблем по кредитам може лише досвідчений адвокат. Втім, часто боржники потрапляють у пастку шахраїв, які бажають нажитися на нещасті людей. Як потрібно обрати спеціаліста та на що звертати увагу? Перше, що повинно вас цікавити – вартість послуг адвоката. Обсяг роботи значний. Процес вирішення проблем по кредитам довготривалий, не може коштувати все це лише 1000 гривень або й менше. У мене були клієнти, які заплатили спеціалісту незначну суму, сподіваючись на легке вирішення проблем з кредитом. Але після цього юриста вони вже не бачили. І навіть не додзвонились до нього. Тільки задумайтесь, сьогодні 1000 гривень – це 2-3 рази сходити в продуктовий магазин. Послуги адвоката з великим обсягом роботи не можуть вартувати так дешево. Ще одна важлива річ – укладання офіційного договору. Це обов'язковий етап у відносинах клієнта з юридичною компанією чи адвокатом. Документ підтверджує вашу співпрацю з юридичною компанією та гарантує те, що адвокат виконає всі умови за цим договором. І якщо раптом юрист отримає кошти та зникне, буде можливість довести у суді, що вас обманули. Обов'язково перевірте історію компанії, з якою збираєтесь працювати. Особливу увагу зверніть на досвід окремого спеціаліста, який буде вам допомагати. Кількість судових справ та рішень цього адвоката можна перевірити на офіційному державному сайті «Судова влада України». На головній сторінці сайту переходжу у розділ «Стан розгляду справ». У полі «Сторона по справі» вводжу ім'я та прізвище адвоката, якого бажаю перевірити. Перевіримо мене – Рудзей Юрій. Підтверджуємо, що я не робот. Система виводить нам всі справи, де стороною виступає Рудзей Юрій. Відкриємо одну зі справ і переходимо до резолютивної частини, де буде написано рішення суду. Ось так треба переглянути хоч декілька справ. Перевіряти судову практику адвоката необхідно, адже він може розповідати, що має тисячі виграних судових справ, а фактично ви у нього перший клієнт. Це зводить до мінімуму ваші шанси вирішити свої проблеми з кредитом, звертаючись до такого сумнівного спеціаліста. Юридична компанія «Мережа права» надає свої послуги за різними напрямками уже більше року. Якщо ви заборгували гроші та стикнулись з рядом проблем через це, телефонуйте нам за номером, який ви бачите на екрані. Наша юридична консультація абсолютно безкоштовна –